Я прочитаю своє авторське стихотворення «Господнє послання». Люльку, дружину, коня я нікому та й не віддам, і стою я на тому. А якщо треба, бою захищу, підлого ворога в дім не пущу. Ти найсвященніша, мати, вітчизна, нам берегти тебе треба до тризни, душу то Богу, життя батьківщині, честь бо нікому. Дивись мій понині, виховав так мій шанований батька, був я малим, ну ще зовсім малятка, і стала гаслом батьківська парада, як оберіг від прокльонів та зради. Бо сіль землі тільки в цьому і є, лиш рідний край в серці радість дає. Доля нелегка країни, весь час хтось нас на шмаття хотів розірвати. Тільки ось небо, таке ж все блакитне, тягнеться вгору колосся тендітне. Дуже здивований Бог там на небі. Ви ж як в раю там, чого вам ще треба? Ви ж козаків, славний, сильний народ, вам лише дівстві єдиний політ. Ви ж козаків, славних, сильних, нащадки з торбою в Європі. Ну і гарні ж порядки. Ви ж все свободи гадали, ніяк не ярма. Але вітчизни провини нема. Мати ніколи не кине дитя, навіть за нього віддасть і життя. А все так просто. Шануйте закони Божі, людські, не чиніть перепони. Та полюбіть ви життя, як Бог вас. І пам'ятайте, живем лише раз. Ти вже народ України прости, як би не важко крізь тернії йти. Ти все ж на мене надійся, молись, але ще й сам ти за щастя борись. Дякую.